Не повірите, але ці рогалики готуються без масла, без яєць і без сметани, а виходять ніжні, розсипчасті і дуже смачні. Сьогодні покажу простий рецепт пісних рогаликів, які готуються з найпростіших продуктів. Тож давайте готувати. У миску наливаю 100 г води, додаю 100 г олії, 2 столові ложки цукру, чайну ложку ванільного цукру і дрібку солі. До речі, повний перелік інгредієнтів залишу в описі під відео, щоб вам було зручно. Все добре перемішую, щоб цукор розчинився. Тепер всипаю 300 г борошна і чайну ложку розпушувача. Спочатку перемішую борошно з розпушувачем, а потім замішую тісто приблизно 4-5 хвилин. Дивіться, яке воно виходить, густе, м'яке, еластичне. Через олію воно трохи жирненьке, тому зовсім не липне до рук. Воно може бути не ідеально однорідним, це нормально. Накриваю тісто рушником і залишаю відпочити на 20-30 хвилин. Час минув. Ще раз трохи вимішую тісто, приблизно 2-3 хвилини. Тепер воно стає більш однорідним. Ділю тісто на 2 частини. Формую кульки. Розкачую тісто в круглий пласт. Стіл борошном не підпиляю, тісто і так не липне. Розкачую дуже тоненько, приблизно 1-2 мм. Тепер нарізаю тісто на трикутники. Можна звичайним ножем, можна ножем для піци, у мене кулінарний шпатель. Розрізаю на 12 частин. І маленька порада – розкачуйте тісто тоненьке, тому що поки воно лежить, трохи стягується. На кожен трикутник викладаю начинку. У мене сьогодні готова макова начинка. Але підійде й густе повидло або варення. Головне правило, щоб начинка була густою і не витікала під час випічки. Скручую трикутник у рулетик і виходить рогалик. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Кладу кінчиком тіста донизу, щоб не розгорнувся. Так само формую рогалики з другої половини тіста. У мене вийшло 24 штуки. Випікаю в розігрітій духовці 180 градусів, режим верх-низ без конвекції. Час випікання приблизно 25-30 хвилин. Рогалики готові. Вони залишаються світленькими, але гарно пропечені. Посипаю цукровою пудрою. І все, смачний десерт до чаю готовий. А тепер цікаво дізнатися вашу думку. Яка начинка для рогаликів найсмачніша? Мак, повидло чи варення? Напишіть у коментарях. Якщо відео було корисним, лайк і підписка дуже підтримують канал. До зустрічі в наступному рецепті.